ногами возиться? У мене є дві пари розел, шість пар карел, чотири пари нерозлучників, пара певчих, десять пар волнистих, пара канареек. У мене троє дітей, а у Колі 40 дітей, попугаїв. Коль, а на яку холєру тобі стільки птиць, якщо зиску з неї немає? Я собі взяв для душі, я хочу для душі, все. Має щось бути для мене любимого всю житті, чи ні? Тут в мене шість голуби. Три пари бойних голубів, пара м'ясних. Це, кстати, от батька досталось. Дід Коля держав птицю, батя Коля теж держав птицю. Я, Коля, держав птицю. У нас 12 пташників. Коль, а де ж ти гроші береш, щоб прогодувати таку ораву пернатих? Я працюю висотником в Донецькій області. Якщо будуть люди утюплятися, то будуть гроші на павліні, на попугаїв. Я люблю висоту, тому що я птиця високого польоту. Місяць на роботі і тільки по два дні вдома, тому вся його любима птиця на мені. Птицю треба пропаювати, давати їм вітаміни, слідити за температурою в поміщенні, де вони знаходяться. Нужно постійно убирати в клітках, щоб не завелись вредителі. Стараєшся, чистиш, на четвереньках ползаєш, а він навіть спасибо не скаже. Натомість контролює дружину по кілька разів на день. А що там з птицею? Живає. А що ми їли, ти спросив? А попугаї що їли? Де, покажи мені на відео. Я повинна кидати свої діла і йти знімати йому, як чувствує себе його попугаї. Ось о твої розели. Лівіє щось, а щось ти там скриваєш від мене. Куди лівій? Ага. Сюди? Ага. Видно? Да. Дивись, їда у всіх є. Кукурузка, морковка, травичку рвала. Щось птиці случиться, я вам курча мать пірявсь кубою. Привіт, тато!